У Києві відбувся всеукраїнський турнір самбо, присвячений капітану головного управління розвідки України Назару Боровицькому. Близько 170 учасників у різних вікових категорій брали участь у особистих поєдинках, а також у командному заліку. Дуже рада побувати на цих змаганнях. Тут получу дуже гарний досвід. Дякую своїм тренерам за те, що дали можливість приймати участь в цих змаганнях. Сьогодні я борюся в ваговій категорії 50 кілограм. Суперниць у нас небагато, але досвіду можна набратися. Урочисте відкриття турніру розпочалося з національного гімну України, який виконав співак Єрмак, активний учасник воєнних операцій. Під час церемонії учасники змагання вшанували пам'ять усіх загиблих військових хвилиною мовчання. Особливу увагу було приділено герою України майору Назару Боровицькому, видатному спецпризначенцю, який відзначився у березні 2022 року двома бойовими польотами на Азовсталь у тимчасово окупований Маріуполь. Я його знаю особисто з курсанта, ще відбирав його особисто, побачив в ньому ті якості, ті риси, які притаманні воїну, і, будемо так казати, не кожному вони дані ці речі. Я в ньому побачив. Це один з самих найкращих прикладів того, як людина, син України, народжений тут, і як він віддав своє життя за те, щоб ці люди і ми могли змагатися, перемагати і боротися за Україну далі. Переможці отримали медалі, кубки та цінні нагороди від Федерації самбо України та головного управління розвідки Міністерства оборони України. Вони на дуже високому рівні. Як вони знаходяться в Києві, тут дуже сильно небезпечно, я би сказав. І дуже високий рівень. 8-11 роки, це так якби 16-13 роком, можна наборотися і мати нові навики в боротьбі. Воїни, які зараз на фронті, вони нам дуже сильно допомагають, що ми зараз можемо займатися в цьому залі і проводити змагання. Під час заходу один із підрозділів головного управління розвідки урочисто отримав автівку від віце-президента Федерації самбо України Олександра Волкова. Такі змагання дуже важливі. Це вже треті наші змагання. У нас серія турнірів пройшла. Під кожний турнір різна тематика. Ми проводили героям ССО, потім героям загиблим. Ці змагання дуже потрібні, тому що, проводячи такі змагання, ми показуємо, що ми не забуваємо наших військових, ми їхню пам'ять чтимо. Також серед почесних гостей турніру були діючі військовослужбовці, екс-командувач сил спеціальних операцій Віктор Хоренко, військовий полку Азов Владислав Доцент Дучак. Юлія Нічволода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».